Здебільшого люди звикли поратися з опалим листям за допомогою граблів та спалювання. На даний момент ця практика в Україні заборонена, тому найчастіше листя збирають докупи та скидають у компостну яму, де через певний час утворюється органічне добриво. Звичайно, збираємо, але у мене є компостна яма. У нас ж все ж таки ми насаджуємося, все треба потім все це здобрювати. Тому що ми живемо в частному секторі, і у нас дуже багато плодових деревьев. І каждую осень очень много опадает листьев. Мы вот собираем в такие вот мешки, и частично, которые грязные с камешками, мы выбрасываем в ящики, мусорные баки, а которые во дворе более чистые, без камней, мы сбрасываем на перегнойную кучу. И получается через пару лет хороший компост. Але винахідливі господарі на компостних ямах не зупиняються. Є ті, хто утилізує опале листя за допомогою домашньої худоби. Саме так і робить пані Наталя вже не перший рік. Да, я собираю, потому что я очень нуждаюсь в листьях, и, возможно, вы мне поможете как-то насобирать, потому что мне нужно много листьев, у меня козы, траву собирать летом тяжело, это надо накосить, принести, а сейчас сухое листье, вот меня приглашают соседи. За словами эколога, через спалення опалого листя виділяється токсичний дим, який шкідливіший навіть за тютюновий. Він викликає у людей ускладнення під час дихання. Таке активувалося суспільство, і є дуже багато громадян, які небайдужі. Ну, я до всіх теж можу звернутися як еколог саме з такою швидше з громадянською пропозицією. Не бійтеся виявляти ці факти, не бійтеся, скаржитися. Це ви, якщо ви поскаржитесь на сусіда, там ну це ясно, що морально може не просто, але ви врятуєте і сусіду здоров'я, і собі, і всьому нашому місту, якщо це про місто, або взагалі всій Україні буде користь від цього. Екологи застерігають та просять не спалювати опале листя, адже це загрожує не тільки токсичним димом, а й пожежами великих масштабів. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».